Доброго дня, чи ранку, чи вечора, шановні студенти. Ми продовжуємо наш курс з обробки зображень і мультимедіа. І сьогодні у нас буде друга лекція. Якраз вступу до обробки зображень. Що ж, ми тоді починаємо. Ми почнемо з типів зображень. Бінарні зображення. Бінарні зображення складаються лише з чорних та білих пікселів. При їхньому запам'ятовуванні на кожен елемент достатньо одного біта. Такі зображення не дуже поширені, але використовуються на практиці для передачі простих зображень, наприклад, під час передачі факсів. Наступний тип зображень – це напівтональні зображення. Напівтональні зображення характеризуються великою, на відміну від бінарних зображень, кількістю градацій яскравості. Один елемент зображення, тобто піксель, займає у пристрої 8 біт, тобто може бути набувати значення від 0 до 255. Це числове значення безпосередньо характеризує яскравість елемента зображення. Такі зображення поширені також не дуже широко, однак основні дослідження в області обробки зображень приводяться саме на напівтональних зображеннях, оскільки вони є простими об'єктами з досить великим динамічним діапазоном. Існують спеціальні формати напівтональних зображень, які потребують більшого динамічного діапазону. Наприклад, у медичній техніці зазвичай використовуються напівтональні зображення, в яких піксель кодується 12 або 14 бітами, а в деяких випадках динамічний діапазон буває ще більшим. Наступний тип зображень – палітрові зображення. Такий тип зображень нагадує напівтональні зображення, оскільки для зберігання одного пікселя зазвичай використовується 8 біт. Істотна різниця між ними полягає в тому, що на відміну від напівтональних зображень, цими 8 бітами кодується не яскравість пікселя, а його колір. Піксель може набувати значення від 0 до 255. І ця величина позначає індекс у масиві, що містить інформацію про колір. Такий масив називається палітрою. Отже, кожному значенню пікселя ставиться у відповідність стрійка чисел з палітри, що кодує колір. Зустрічається також зображення, у яких кількість кольорів на палітрі може бути меншою, наприклад, 16, 32, 64 чи 128. Для запам'ятовування одного елемента зображення потрібно 4, 5, 6 або 7 біт відповідно. Можливості обробки палітрових зображень дуже обмежені. Просту обробку, що включає зміну яскравості або контрасту, як правило, можна проводити без труднощів, оскільки для цього потрібно змінювати лише палітру кольорів. Для більш складних алгоритмів обробки потрібно попередньо перевести зображення до 24-бітного формату природних кольорів, які будуть описані нижче. При багатьох операціях обробки зображень виникають кольори, яких не було у вихідному зображенні. Їх необхідно узгоджувати з наявною палітрою кольорів, що з одного боку вимагає великих затрат часу, а з іншого виключає застосування багатьох операцій обробки зображень. Палітрові зображення застосовуються в системах з обмеженою кількістю відеопам'яті, і в наш час їхня актуальність значно зменшилася. А ще один тип зображення у природних кольорах. Кожен елемент запам'ятовується у вигляді RGB трійки, оскільки червона, зелена та синя складові кольору елемента зображення задаються чисельними значеннями від 0 до 255. То для запам'ятовування кожного елемента зображення потрібно 24 біти. Таке зображення теоретично може містити до 16 мільйонів 800 тисяч різних кольорів. Цим виправдовується назва зображення у природних кольорах. Зображення у природних кольорах забезпечують найширші можливості для подальшої обробки та художнього втілення. Поговоримо тепер про яскраву та кольорову інформацію. Так?
Світло як носій інформації містить лише два види інформації: інформацію про яскравість і інформацію про колір. Висловлюючись спрощено, можна сказати, що загальна кількість всіх світлових хвиль у світловому промені, що еквівалентно його загальній енергії, зумовлює інтенсивність або яскравість світла. Тоді як пропорції, в яких представлені різні світлові хвилі, впливають на його кольоровість. Для більшості людей відчуття яскравості при сприйнятті кольорових зображень визначається на 59% зеленою складовою, тобто green, що ми позначаємо великою літерою G, на 30% червоною складовою, яку ми позначаємо R, і на 11% синьою складовою, яку ми позначаємо латинською англійською літерою B від слова blue. Якщо відома зелена, червона та синя складові джерела світла, то яскравість цього джерела, що сприймається, не можна обчислити простим підсумовуванням трьох колірних складових. Необхідно взяти до уваги різну чутливість зору кожної з них. При цьому загальна яскравість обчислюється за такою формулою. Яскравість – це 0,59 помножити на зелену, так, плюс 0,3 на червоний, плюс 0,11 на синю. Так. Існує одна серйозна проблема – це безперечна суб'єктивність нашого кольорного сприйняття. Сприйняття кольору. Колір є індивідуальним відчуттям, і ми не можемо скласти суження про спектральний склад світла. Тому принципово неможливо визначити, наскільки по-іншому сприймають кольори інші люди. Тим більше, що навіть у однієї людини чутливість кольорів зазнає змін. У техніці, особливо при обробці зображень, суб'єктивність не бажана. Тільки за наявності об'єктивних вимірювальних систем, що дозволяють встановити однозначне визначення кольоровості, можна забезпечити однакове відтворення того самого кольору відеомоніторами та телевізорами, виготовленими різними компаніями. Саме для цієї мети були розроблені різні математичні методи точного описання кольору, кожен з яких більш підходить до певної сфери застосування. Найважливіші системи, які використовуються практично у всіх програмах обробки зображень, будуть розглянуті в наступних лекціях. Ми почнемо з першої системи, системи кольорів RGB. Людське око сприймає навколишній світ за допомогою трьох типів кольорочутливих елементів, які називаються колбочка. Це, напевно, ще вам говорили в курсі біології людини, лише вивчилися в школі. Ці елементи чутливі до випромінювання трьох кольорів – червоного, синього та зеленого. І всі кольори, які може бачити людина, подаються у вигляді їхнього поєднання. Система координат, що базується на цих кольорах, називається системою RGB. З метою стандартизації Міжнародна комісія з висвітлення CIE надала такі фіксовані значення довжин хвиль, які відповідають координатним кольорам. Red, тобто червоний, 700 нанометрів, green, тобто зелений, 546,1 нанометра, blue, тобто синій, 435,8 нанометр. Математично найзручніше уявити систему кольорів RGB у вигляді куба. Це як зображено на наступному малюнку. Бачите? Ось є червоний, синій і зелений. Якщо ви так добре побачите, то бачите, що червоний, синій, зелений, якщо розглянути ось ці сторони куба, так, то ви побачите, що вони розташовані на осях координат, які визначають будь-яку точку на кубі.
Для куба характерно, що кожна його просторова точка однозначно визначається координатами x, y, z. Якщо по осі відкласти червону, по осі x відкласти червону, а по осі y синю, а по осі z зелені складові кольору, то кожному кольору можна поставити відповідність певну точку всередині RGB куба. Точки, що відповідають червоному, зеленому та синьому кольорам, розташовані у трьох вершинах куба, що лежать на координатних осях. Блакитний, пурпуровий та жовтий кольори розташовані у трьох інших вершинах куба. Чорний колір знаходиться на початку координат, а білий – у найбільш віддаленій від початку координат вершині. Значення сірого, які відповідають точкам, де червона, зелена та синя складові у кожному випадку не однакові, розташовані на діагоналі між точками з координатами RGB 0,0,0 та RGB Rmax, Gmax, Bmax. Отже, у RGB-системі кольору видаються трьома чисельними значеннями, які визначають червону, зелену та синю складові. Ці три чисельні значення часто називають RGB-тріадою. В системі RGB кольори визначаються як результат змішування червоного, зеленого та синього кольорів. Тому вона особливо зручна для пристроїв, які самі випромінюють світлові хвилі. Типовими прикладами можуть бути кольоровий монітор і кольоровий телевізор. Розглянемо RGB-зображення, в якому кожна з компонентів – червона, синя та зелена – є восьмібітною. У цьому випадку кажуть, що кожен кольоровий RGB-піксель, тобто триплет значень RGB, RGB, тут пропущено, перепрошую, має глибину 24 біти. Три кольорові площини помножити на число бітів на кожну площину, іншими словами. Для такого зображення часто використовується термін повнокольорове зображення. Сумарна кількість різних кольорів у 24-бітному RGB-зображенні становить 2/8 ще піднести до кубу, так? Ну і ви побачите, скільки це є, скільки це 16 777 216. Хоча високоякісні графічні адаптери та монітори забезпечують хороше відтворення кольорів 24-бітних RGB-зображень, багато використовуваних в даний час системи обмежені кількістю кольорів, що рівні 256. Крім того, існує цілий ряд додатків, в яких має сенс використовувати не більше сотні, а то й меншу кількість кольорів. Також бажано мати підмножину кольорів, які відтворювалися точно у всіх використовуваних графічних системах, незалежно від їхніх особливостей. Така підмножина кольорів називається палітрою фіксованих RGB кольорів. Або Safe RGB Colors, або набором кольорів, що однаково відтворюється всіма системами. Стосовно інтернет-додатків, ця підмножина кольорів називається палітрою фіксованих веб-кольорів, або набором кольорів, що одночасно відтворюється всіма програмами перегляду інтернет-сайтів. Якщо виходити з припущення, що 256 кольорів – це мінімальний набір кольорів, які точно відтворюються будь-яким графічним пристроєм, то корисно мати загальноприйнятий стандарт запису цих кольорів. Відомо, що 40 із цих 256 кольорів відтворюються різними операційними системами по-різному. При цьому залишається 216 кольорів, які є загальними для більшості систем. Ці 216 кольорів стали де-факто стандартом фіксованих кольорів, особливо для інтернет-додатків. Вони використовуються завжди, коли потрібно, щоб кольори, що відтворюються, виглядали однаково для більшості користувачів. Звернемо увагу на те, що 216 – це є 6 в кубі. А це означає, що кожен з 216 варіантів кольорів, що розглядається, можна формувати, як і раніше, з трьох RGB-компонентів. Але кожна з яких може приймати лише 6 можливих значень – 0, 51, 102, 153, 204 або 255. Система кольорів RGB
може здатися дуже простою, але при її практичному застосуванні зустрічаються дві серйозні проблеми. Перша – це залежність від обладнання, а друга пов'язана з тим, що технічно неможливо отримувати всі кольори шляхом адитивного синтезу кольорів. Ця модель пояснює виникнення кольорів, як нас, значить, ми тепер розглянемо так звану субстрактний синтез кольорів і систему кольорів CMYK. І ця модель пояснює виникнення кольорів як наслідок субстрактного синтезу кольорів. Зазвичай її називають моделлю CMYK за англійською назвою кольорів cyan, magenta, yellow, тобто голубий, пурпуровий, жовтий, так? Тобто або блакитний, пурпуровий та жовтий кольори, так? Які відповідають основним кольорам, що використовуються у кольоровому друці. Ну, так, як от тут це зображено на цьому малюнку, так? Це принцип субстрактного синтезу кольорів. Це є в голубому чи блакитному, відповідно, пурпуровому, в жовтому і в чорному. Більшість пристроїв для населення кольорових барвників на папір, такі як кольорові принтери та копіювальні пристрої, або вимагають представлення вхідних даних у вигляді CMY, або здійснюють перетворення даних для RGB на CMY. Це перетворення виконується за допомогою такої простої операції, яка визначається наступною формою, що CMY, так, це одиничка мінус RGB по координатам, так, де передбачається, що ці значення кольору нормовані так, щоб вони перебували в діапазоні від 0 до 1. Цей вираз, так, стверджує, що світло відбите від поверхні чисто блакитного кольору не містить червоного, оскільки в цьому виразі C дорівнює одиниці мінус R, так? Аналогічно поверхня чисто пурпурового кольору не відбиває зеленого, а поверхня чисто жовтого кольору – синього. Крім того, як видно з цього виразу, набір значень RGB може бути легко отриманий значень CMY відніманням їх від одиниці. Як зазначалося вище, кольорна модель CMY використовується в процесі отримання друкованих копій. Тому зворотній перехід від CMY до RGB взагалі не представляє великого практичного інтересу. Взяті в рівній кількості первинні основи кольори барвників – блакитний, пурпуровий та жовтий – повинні давати чорний колір. Насправді, змішання цих кольорів в процесі друку призводить до появи бурого кольору, який виглядає освітленим в порівнянні з оригіналом. Тому для отримання при друці відтінків чорного кольору, який найчастіше домінує, модель кольорів CMY розширюється до моделі CMYK, що містить четвертосний колір чорний. Отже, коли видавці говорять про чотирьохколірний друк, вони майже завжди мають на увазі три основні моделі CMY плюс чорний колір. Для підвищення якості друку в даний час використовуються системи з великою 6 або 8, від 6 до 8 кількостей кольорів. Так? Однак розгляд таких моделей виходить за межі цього посібника і нашого лекції. Так? Система кольорів HSV. Загальним недоліком систем RGB та CMYK є їхня апаратна залежність. Вказування лише значень RGB або CMYK недостатньо, щоб однозначно визначити змішаний колір, який виникає в результаті. Це стає можливим, якщо врахувати ще й характеристики обладнання, яке застосовується для отримання кольору. Для цього необхідно розрізняти дві основні властивості кольору, а саме яскравість та кольоровість. Як прототип всіх систем кольорів, у яких розрізняється яскравість і кольоровість кольору, можна використовувати модель HSV. До інших подібних систем відносяться системи HSI, HLS та YUV.
Спільним для них є те, що колір визначається вже не як суміш трьох основних кольорів червоного, зеленого та синього, а визначається шляхом вказування кольорного тону насиченості та інтенсивності. Наприклад, система кольорів MHSV утворюється зі слів hue, saturation і value, які означають тон кольору, це основна довжина хвилі, що описує кольор, насиченість, скільки чистого білого кольору міститься у кольорі, та величину, міра яскравості кольору. Як і в системі кольорів RGB, для означення кольорної системи кольорів HSV скористаємося геометричним способом. У дещо спрощеному вигляді ця система подається у вигляді кола, як це зображено на цьому малюнку. Бачите? У цьому колі розташовуються кольори видимого спектра. Колірний тон hue кольору визначається крутим кутом вектора, що виходить з центру кола. Існує декілька форм перетворень кольорів з моделі RGB у модель HSV. Одна з форм перетворення представлена нижче, тобто HCR косинус 2R мінус G мінус B, так, поділити на корінь квадратний 6, помножити на R мінус 1 третя до квадрату плюс G мінус 1 третя до квадрату плюс B мінус 1 третя до квадрату. Відповідно, S дорівнює 1 мінус 3 мінімума від RGB і V дорівнює R, R плюс G плюс B. Ми тепер поговоримо про простір кольорів Y, CB, CR. У цьому просторі кольорів компонента Y означає освітленість, а різницеві компоненти CB і CR відображають інформацію про кольори. Цей простір кольорів використовується у цифровому відео. RGB-дані переводяться у Y, CB, CR з допомогою такої формули. Значить, Y дорівнює 16, 65,48, 4810 множити на R, плюс 128,53 на G, плюс 24,966 на B. Так, бачите? Тобто, як звичайне множення матриці. Так само CB, CR. Розглянемо ще простір кольорів CI і LAB. Цей простір кольорів запропонований як міжнародний стандарт у 1976 році Міжнародною комісією з освітлення чи висвітлення CIE. Безумовно, є уніфікованим простором сприйняття кольору. Евклідова відстань між двома точками кольору цього простору точно збігається з різницею сприйняття цих кольорів людською зоровою системою. Ця властивість простору кольорів CIELAB створила передумови широкого застосування такої моделі в аналізі кольорів. Наприклад, при кластеризації кольорів простір CIELAB дозволяє отримувати дуже хороші результати, оскільки досить просто дозволяє обчислювати функцію належності кольору до того чи іншого класу. Існують такі формули для перекладу даних RGB у CIELAB. Значить, X, відповідно, X дорівнює ось таким, так, помножити на R, плюс 0,35,75,80 на G, плюс 0,180,425 мільйонів помножити на B. Y відповідно дорівнює 0,202671 мільйонів помножити на R, плюс 0,715160 мільйонів помножити на G, і плюс 0,72169 мільйонних помножити на B, відповідно, Z дорівнює 0,19334 мільйонних помножити на R, плюс 0,119190
3 мільйони помножити на G, і плюс 0,950227 мільйони помножити на B. Грунтуючись на цьому визначенні, компоненти L зірочкою A, зірочкою B, зірочкою можна визначити так. L зірочкою – це 16 помножити на F, F від Y поділити на Y на N мінус 16, а зірочкою 500 помножити F від X на X N мінус F від Y на Y N, так? І B зірочкою 200 помножити на F від Y на Y N мінус F від Z на Z N, де відповідно значення функції F означається таким чином. F від Q – це є Q в степені 1 третя, чи просто корінь кубічний з Q, так? Якщо Q є менше за 8856 мільйонів, так? Ну і в іншому випадку це значення дорівнює 7,787 тисячних помножити на Q плюс 16,116. І Xn, Yn і Zn представляють джерела білого кольору D65 відповідно до стандарту CIE. Значення можуть бути отримані з значень того, що R дорівнює G дорівнює B дорівнює 100, і відповідно Q належить є елементом X на XN, Y на YN і Z на ZN. Ну що ж, я закінчую свою другу коротеньку лекцію. Дякую за увагу. До зустрічі на наступних лекціях і лабораторних занять.